Життя, наче квітка, що скоро зів'яне, мов пара, що з'явиться і зникне умить, так скоро і наше життя пролітає, мов листя пожовкле, за вітром летить. А люди живуть, собі плани складають, поїду, багато грошей зароблю. Будинок збудую, машину придбаю, тоді вже спокійно собі заживу. А вічність, де буде питання сьогодні. Ти знаєш, за гробом є вічне життя. Ти на сьогодні ще є не неголодним, але в яким стані твоя душа? Ти дбаєш, що було що їсти і пити, і в що зодягнутись, і було де жити. якби ж то по слову старались так жити, в потребах щоденних Христу послужить, якби ж то ми більше гріховним цінили, ніж цінним дочасно, що твіл є земним, за сміття, як Павло, це все полічили, аби тільки бути у спільності з ним. Того не було б, що я на сьогодні, коли час служіння, дім Божий пустий. Чому християни більш дбають для плоті, ніж дбають про їжу своєї душі? Чому християни, що сталося з нами? Невже ми зберемось вічно тут жить, що спільні з Ісусом на світ проміняли і стали не Богу мамоні служить, а дні пропливають рікою невпинно. Життя, наче квітка, в свій час оцвіте. То чим перед Богом ти станеш людиною, і де поратунок для себе знайдеш? Тобі не поможе твоє все багатство, хто зможе дати викуп за душу свою, щоб бути спасеним, війти, в Боже царство, сьогодні, подбай же про душу свою, залишивши все непотрібне, гріховне, найперше це Божого царства шукай, все інше додасться, лиш дбай про духовне, і Він не залишить тебе, добре знай. На Ниву Христа, іди і трудися, а Він сам подбає, щоб в тебе був хліб, змітняйся у вірі. Пильнуй молися, придбайте для царства хоча б один з ним. Якщо і знесилившись, падеш на дорозі, не бійся, бо ти є в обіймах Христа, він зітре з очей, твої гіркі сльози. За ним ти йди, а Він знає своїх. Ти бачиш, як можеться злочини в світі скрізь боясь, народи в тривозі скрізь боязь, скрізь страх. Оскільки таких, що й не що їсти, а в тебе достаток що є на столах. Народи мій любий, це Бог, ніхто інший, тебе захищає, і все подає, а ти відкидаєш його, ще більш грішний, якби ж тільки знав, як він любить тебе, Омийся і в одяг весільний вберися, щоб бути у небі тобі за столом, бо скоро за церквою він повернеться, боч мудрий у всьому, хай буде любов. Некай в Його слово, воно досконале, і що я написане здійсниться все. І слава людська, наче квітка зів'яне. Цвіти для спасіння одержиш вічний вінець. Амінь.